Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Тернополяни на театральному майдані міста протестують проти реєстрації кандидатів в нардепи Андрія Клюєва та Анатолія Шарія. День без поліетилену. Три представники Тернопільської громадської організації долучилися до загальноукраїнської екологічної акції. Використовуємо поліетилен і інші шкідливі речовини, не розуміючи, що вони в першу чергу шкодять нашому здоров'ю. Ремонт прибудинкової території на вулиці Яремчука, 25 в Тернополі призупинили. Мешканці не хочуть, щоб там зрізали дерева. Ми зараз добиваємося того, щоб терміново внести зміни до проєкту, які дозволять нам вирішити ці два питання – зберегти наші дерева. У ці хвилини на театральному майдані відбувається акція протесту. Її організовує коаліція громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Це відповідь на рішення Центральної виборчої комісії про реєстрацію кандидатами в нардепи екс-глави адміністрації Януковича Андрія Клюєва і блогера Анатолія Шарія, повідомив член коаліції громадських організацій Тернополя Святослав Абрамюк. Акція розпочалася о 18-й годині. Зараз там перебуває моя колега Соломія Струс. Вона із нами на телефонному зв'язку. Ми зараз на театральному майдані Тернополя. Акція завершилася буквально тільки що, тривала вона близько півгодини. І зараз біля мене стоїть одна із організаторів акції Марія Іщенко. Вона розповість, яка була її мета і скільки людей долучилося до її проведення. Акцію організовувала коаліція громадських організацій Тернополя. Основна мета цієї акції – це привернути увагу, а також показати мирний протест проти рішення суду, а також Центральної виборчої комісії щодо прийняття заяв екс-глави адміністрації президента Януковича Клюєва, а також українофоба і блогера Шарія у кандидати на виборах до Верховної Ради України. Тобто ми зібралися для того, щоб показати, що у Києві також проходила ця акція вчора, і ми зібралися тут, щоб також показати позиції Тернополя і протест проти цього рішення. Дякую, Марія. У мене все. Сьогодні депутати. Таке ж рішення ЦВК винесло і щодо одіозного блогера, українофоба Анатолія. Ми не розуміємо, чому саме такі люди не просто повертаються в Україну і їм нічого за це немає, а вони ще й пробують зараз дорватися до влади, стати народними депутатами, отримати недоторканність. Через те, що Андрій Клюєв з 2014-го, а Анатолій Шарій з 2012-го не проживають в Україні, ЦВК 23 червня і 24 червня відмовила їм у реєстрації кандидатами в народні депутати на парламентських виборах. На парламентських виборах 2 липня ЦВК змінила своє рішення після висновків Верховного суду про те, що ці громадяни мають право зареєструватися як кандидати в народні депутати. Андрій Клюєв балотується як мажоритарник на Донеччині від Ліберальної партії України. Анатолій Шарій йде на вибори від політичної партії «Партія Шарія» в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, повідомила секретар Центральної виборчої комісії Наталія Бернацька. Також міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що кандидат у народні депутати Андрій Клюєв не проживав останні 5 років на території України. Про це він написав у листі до голови Центру виборчкому Тетяни Сліпачук. За словами Авакова, після того, як разом із Віктором Януковичем Клюєв залишив Україну 2014-го, назад він не повертався, адже, за інформацією прикордонників, державний кордон Клюєв за останні 5 років не перетинав. Адвокат Клюєва, нагадаю, стверджує, що його підзахисний останні 5 років жив на українській території, яка зараз окупована. Водночас 2016-го Андрій Клюєв брав участь у судовому засіданні в Москві, а також був присутнім в ефірі російського телеканалу. Як Клюєв міг потрапити до Росії, якщо він не перетинав кордон України? Ми запитали в речниці Генпрокуратури Лариси Сарган. Вона коментувати це відмовилася.
Що стосується кандидата Андрія Клюєва, який був зареєстрований ЦВК, то ми знаємо, що до цієї кандидатури Верховний суд України двічі виніс рішення про його реєстрацію, не дивлячись на те, що Генеральна прокуратура за підписом Сергія Горбатюка надала вичерпну відповідь про те, що ця людина вже протягом 5 років 2014 року не перебуває на території України. Нагадаю, Андрій Клюєв за часів президентства Віктора Януковича був, зокрема, віце-прем'єром і секретарем Ради нацбезпеки і оборони. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» зафіксували два можливі порушення передвиборчої агітації під час святкування Дня Хоростківської об'єднаної територіальної громади. Про це сьогодні повідомила координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка. День громади організувала Хоростківська міська рада, розповідає Ольга Галушка. За її словами, агітація на таких заходах заборонена. Хоростківській об'єднаній територіальній громаді відбувалося свято. Як нам повідомили в міській раді, це було організовано саме органом місцевого самоврядування. Водночас під час цього заходу під сценою, а також на території, де відбувалася подія, були розміщені агітаційні матеріали одного з кандидатів. На одному із банерів були вихідні дані, тобто ми маємо підстави вважати, що ці банери належали саме цьому кандидату. Розміщення такої агітаційної продукції під час заходу, організованого органами місцевої влади, містить ознаки порушення статті 74 Закону України про вибори президента, про вибори народних депутатів країни, перепрошую, які зазначено, що заборонено проводити агітацію, в тому числі розміщення агітаційної продукції під час такого роду заходів. На цих кадрах ви бачите плакати з ім'ям кандидата в народні депутати, що були розміщені на заході. Ми зателефонували кандидату в народні депутати Миколі Люшнюку. Він повідомив, що плакат встановив не він. За словами координатора спостереження «Опори» Ольги Галушки, ще один кандидат Олег Вітвіцький виступав на сцені, одягнений у футболці з назвою політичної партії. Телефоном він розповів, що порушенням це не вважає. Святкування дня будь-якого міста, зокрема і Хоросткова, є вільним форматом. І однозначно кожна людина має право приходити на такі публічні заходи, так як їй зручно. На сьогоднішній день мені зручно ходити в футболці від партії «Голос», і я використовую це і в приватних цілях, і під час зустрічі з виборцями і проведення виборчої кампанії. 120 київських поліцейських і 50 курсантів приєднуються до колег з Тернопільщини, щоб охороняти громадський порядок в області під час позачергових виборів до Верховної Ради України. Їх долучають, тому що працівників поліції області недостатньо, щоб забезпечити охорону кожної дільниці. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. На сьогоднішній день по 5 виборчих округах у нас будуть працювати вибухотехнічні групи, слідчо-оперативні групи, групи резерву, спецназу. Національну гвардію ми будемо залучати для наведення порядку у випадку якихось масових безпорядків або порушень громадського порядку. Представники апарату поліції Тернопільщини будуть в кожному окрузі. Ми сьогоднішнього дня наводимо контакти з кожним представником кожної політичної партії, які беруть участь в виборах, відповідальні особи, з кожним кандидатом на мажоритарних округах, для того, щоб мати прямий контакт з цими людьми. Паралельно проводимо профілактичну роботу щодо недопущення порушень адміністративного та кримінального законодавства. Ми, знову ж таки, будемо просити допомоги в центрального апарату, і вже погоджено, нам дадуть 120 поліцейських з Києва, а також 50 курсантів, які будуть працювати на території області за декілька днів до виборів і після виборів загалом. На сьогодні працівники поліції зафіксували 36 фактів, які мають ознаки порушень виборчого законодавства, тобто неналежного проведення агітаційної кампанії, і склали 35 адміністративних протоколів за цими фактами. Нагадаю, позачергові вибори народних депутатів до Верховної Ради України відбудуться 21 липня. У
Тернополі підрядна організація призупинила ремонт прибудинкової території на вулиці Назарія Яремчука, 25. Про це сьогодні нашому кореспонденту повідомив керівник фірми генпідрядника «Тернопільбудпостач» Василь Мазурик. Ремонт призупинили через те, що мешканці будинку не хочуть, щоб на території зрізали дерева, бо, за словами одного із них, Тараса Маланюка, це може призвести до зсуву ґрунту. Любов Гадомська далі детальніше про це. Начальник відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду міськради Ганна Муца розповідає, коли підрядник приступив до виконання робіт, мешканці будинку звернулися до її управління з листом, який підписали 29 осіб. Було висловлено побажання розширити проїзну частину, облаштувати контейнери для сміття. І ми, відповідно до їхнього листа, призупинили виконання робіт. Минулого року проєктному інституту замовили нову проєктну кошторисну документацію з метою впорядкування всіх побажань мешканців. За словами Ганни Муци, коли люди ознайомилися з новим проєктом і підрядник мав розпочати роботи, до управління від імені мешканців цього будинку звернувся Тарас Маланюк. Він розповів, що на прибудинковій території хочуть зрізати дерева. Аби розібратися в ситуації, ми виїхали на вулицю Яремчука, 25. Тут нас чекали близько 10 мешканців. Голова будинкового комітету Володимир Кучеренко розповідає, звернулися до управління житлово-комунального господарства з пропозицією, аби дорогу розширили в бік будинку і не зрізали дерева. Ні в якому разі дерева не мають бути, не мають вирізатися. І рішення для цього дуже просте. Почати радіус. От тут два дерева попадають і внизу, то радіус повороту почати трошки раніше. І дерева вписуються в 4-метрову зону, і не треба буде підрізати коріння. Тарас Маланюк показує дерева, які за проектом ремонту прибудинкової території треба зрізати. За його словами, це може призвести до зсувів ґрунту. Є небезпека для цих каштанів. Їх, очевидно, посадили не просто так, а для того, щоб вони укріплювали цей схил. Ми зараз добиваємося того, щоб терміново внести зміни до проєкту, які дозволять нам вирішити ці два питання – зберегти наші дерева. Чи є загроза зсувів ґрунту, ми запитали в експерта, доктора географічних наук Любомира Царика. Дерева чіпляти не треба, тому що коренева система якраз утримує цей схил і цей ґрунт. Якщо це насипний схил, то тут може бути і проблема утворення, скажімо, якихось сувів, оскільки значна кількість води може потрапляти, скажімо, десь під ось ці відклади. Ганна Муца каже, планують зрізати не більше 5 дерев. На запитання, чи є загроза зсуву ґрунту, вона відповіла так. Не носить ніякої ні підпірної характеру, він звичайні дерева. І безпосередньо на розворотах по одному дереву з кожної сторони. Дерева будуть зрізатися тільки ті, які є на сьогоднішній день аварійні вже, де коренева система вже порушена, або вони, які знаходяться сухостійні. На сьогоднішній день десь 4-5 дерева. Це при заїзді граб. Ганна Муца повідомила, що ремонт прибудинкової території будинку номер 25 на вулиці Назарія Яремчука планують завершити до кінця липня. Керівник фірми генпідрядника Василь Мазурик у телефонній розмові розповів, допоки управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради не знайде компромісу з мешканцями будинку, ремонт робити не будуть. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Тернополяни Зоряна Олендер, Роман Рудий і Андрій Шкільний підтримали загальну українську екологічну акцію «День без поліетилену». Вони – учасники всеукраїнського проєкту «Життя у стилі еко». Від використання поліетиленових пакетів, пластикових пляшок і разового посуду відмовилися близько 10 років тому, розповів учасник проєкту Роман Рудий. І з ними спілкувалася і наша кореспондентка Анжела Шова. Роман Рудий замовляє у супермаркеті каву. Прийшов зі своєю металічною кружкою. Я буду робити своєму термосі, окей? Без пластикових кришечок, сьогодні день без пластику, ви знаєте. Ага. Ви мені зробите в моєму... Термосі я вам не зможу. Ви перелиєте просто. Супер. У цьому термосу вже точно 5 років. Роман розповідає, у нього вдома немає пластикових пляшок. Це альтернатива пластиковій бутилці. За рік ми, виходить, могли використати бутилок 100, напевно, що, а може й 200. Це одна людина. Якщо сім'я, це буде 500. Розумієте, скільки це сміття? Я це практикую років 5-6 приблизно. Я думаю, що багато українців вже їздять за кордон, вони бачать, що там стоять баки, і їм просто стидно
взагалі з дому винести сміття і кинути в загальний бак. Працівник супермаркету Сергій Калинович каже: кожної людини вибір, хоче бере пакет, хоче не бере пакет. Я думаю, що добре, менше буде сміття довкола. Зоряна Олендр прийшла до магазину з полотняними екоторбинками. Поліетиленовими пакетами не користується. В мене наразі є ось така торбинка багаторазова, є ось така зручна, яка перетворюється відповідно на сумочку. Ось. І зазвичай я не використовую кульки поліетиленові через те, що знаю їхню шкоду щодо навколишнього середовища. Років 10 я вже використовую такі багаторазові торбинки. Мала нагоду побувати за кордоном і побачити, що люди дуже цінують свою країну, природу і своє здоров'я. А ми, не замислюючись, використовуємо дань моді, використовуємо поліетилен і інші шкідливі речовини, не розуміючи, що вони в першу чергу шкодять нашому здоров'ю. Андрій Шкільний показує контейнер для їжі, який щодня бере з собою на роботу, кладе туди фрукти, овочі. Все діло в привичці. Мені зручно, тому що я знаю, що це є помито в мене вдома. Я знаю, що я туди поклав продукт натуральний, і я знаю, що це не займає багато часу для того, щоб його сполоснути і він був знову чистий. Саме головне, що це сприяє збереженню навколишнього середовища. Викладач кафедри геоекології Тернопільського педагогічного університету Іван Каплун розповів, чому він підтримує проведення акції «День без поліетилену». Будь-який поліетилен, пластик, розкладаючись, цю процедуру розтягує на довгий час. Є дуже багато різних цифр, від сотні років до 800 років, в залежності від структури, товщини, складу і таке інше. Тому весь цей період пластик, поліетилен не лише собі так нешкідливо знаходиться в ґрунті, в воді, він весь час діє на живі організми і на довкілля. І це треба усвідомлювати і розуміти. Анжела Шова, Світлана Шумна, Юрій Багрій, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні Україна вперше долучилася до Міжнародного дня відмови від поліетиленових пакетів. Ініціювало акцію «День без поліетилену» Міністерство екології і природних ресурсів України. Її мета – привернути увагу суспільства до екологічних проблем, зокрема забруднення пластиковими відходами. За даними Організації Об'єднаних Націй, щороку до океану потрапляє 8 мільйонів тонн пластикової тари, в тому числі й пакетів. Всесвітній фонд дикої природи підрахував, щороку від ковтання поліетилену помирає 100 тисяч китів, тюленів і черепах, розповів викладач кафедри геоекології Тернопільського педуніверситету Іван Каплун. І тернопільський проект «Життя в стилі еко», члени якого сьогодні підтримали акцію «День без поліетилену», заснований 2 роки тому. Його учасники пропагують збереження навколишнього середовища і піклування про здоров'я, повідомив Роман Рудий. І у ці хвилини в Тернополі завершується матч футбольного клубу «Нива» з командою «Адреналін Ю-19» з Луцька. В складі «Ниви» грають 8 стажерів, які зможуть проявити себе. Про це повідомив прес-секретар футбольного клубу Андрій Тихий. Зараз на грі перебуває наша кореспондентка Марта Журавель. Вона із нами на телефонному зв'язку. Щойно із рахунком 5-0 завершився матч тернопільської «Ниви» з Луцькою командою «Адреналін Ю-19». Гра відбувалася на тренувальній базі «Ниви Ватра» у Тернополі. Відкрила рахунок команда «Ниви» на 30-й хвилині першого тайму. На 36-й хвилині забили другий гол. Наступні 3 голи забили на 49-й, 52-й і 82-й хвилинах. Як уже зазначалося, у матчі зіграли 8 потенційних гравців команди «Ниви». Це для них один із випробувальних матчів під час тренувальних зборів. Про це повідомив прес-секретар «Ниви» Андрій Тихий. Також додав, що нові гравці – це люди з різних міст. Зараз на екранах з'являться кадри із цієї гри. Словами Андрія Тихого, в липні відбудеться ще 3 поєдинки. 10 липня – матч проти Івано-Франківського Прикарпаття, 14 липня гратимуть із футбольним клубом «Калуш» і 20 липня відбудеться змагання із командою «Верес» з міста Рівне.
І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Нагадаю, більше інформації про події в області ви завжди можете знайти на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. І також наші інформаційні випуски переглядайте на YouTube-каналі. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.